Ікону Покрови Острозької освятили сьогодні у студентсько-викладацькому храмі Острозької академії. Автор полотна – київський іконописець Юрій Нікітін. Участь у молебні взяли митрополит Іларіон та єпископ Харківський і Богодухівський Митрофан. На іконі зображена Богородиця, а також князі Федір та Василь Костянтин Острозький. Між постатями князів художник зобразив Острозьку замкову гору, а на передньому плані – студентсько-викладацький храм. Українська традиція змінила цю позицію, вона показує нам добрих святих, які посміхаються і які хочуть, щоб ти прийшов до храму і помолився Богу, бо ти любиш Бога. І оця любов до Бога виразилася в Острозькій іконописній майстерні вже в 18 столітті. Автор образу каже, що технічна робота тривала трохи більше тижня, а от сама ідея ікони виношувалася 2 роки. Я ще буду зображувати діячів Острозької академії, сподіваюся, що тут дуже багато, скажімо так, цікавих з історичної точки зору, інтелектуальної персоналі історичних. І, час покаже, але я сподіваюся, що ще не раз буду звертатись до таких особистостей. Освячуючи ікону, не забули й помолитися за мир в Україні. Потім усі охочі могли прикластися до покрови, адже надалі такої можливості не буде. Її піднімуть на головну вівтарну частину храму. Руслана Маринич, Андрій Малюський, Служба новин Острозької академії.